В день поблизу Гранітного не чути жодного пострілу. В такий час мешканці околиць займаються побутовими справами і навіть рибалять на річці. Проте з першими сутінками поспішають у домівки, розповідає жителька села Надія. Ночі ж сидів в домі, не виходимо. Ну, стріляю та виходимо іноді вечором по темноті, ну, по великій необхідності там, коли буває. Від крайніх хат у Гранітному до пагорбів доховаються окупанти не більше 2 кілометрів. Майже щовечора вони, під виглядом мешканців сусідньої Старомар'ївки, підходять ближче до українських позицій, кажуть вояки. Ми їх бачимо тільки через силует тепловізора. Тобто ми бачимо, що людина, ну, в чому вона одягнута, чи є в неї зброя, ми не бачимо. Вони хочуть нас провокувати для того, щоб ми відкрили по ним вогонь, і потім казати, що українські військові відкривають вогонь. Ворожі провокації посилюються під час туманної погоди. Тоді окупанти почуваються під прикриттям і нахабніють. Був туман дуже сильний, вони там пробували нас підлізти, але ми побачили їх і відкрили вогонь. І все, вони відступили, і після цього на другий день нас почали обстрілювати з ДШК. Чого лізли, ну не знаю, подивилися, чи ми несемо собою, чи несемо, може хотіли якісь зробити, якісь зміни наставити. Саме на цих позиціях тримав оборону військовослужбовець із позивним Багдад. Тиждень тому вдома на Тернопільщині у нього народилась донька. Чоловік запевняє, саме задля її майбутнього зробить усе заради миру в Україні. Щоб моя донька жила в вільній незалежній батьківщині, щоб не було цих куль над головою, мін, снарядів, і щоб всі діти, які народилися цього року в Україні, щоб вони не застали цього пекла. Я хочу передати дружині своїй і своїй новонародженій дитині. Будьте здорові, люблю вас, я скоро приїду додому. Олена Уланова, Олег Коріний, Донецька область, 5-й канал.